До Всеукраїнського дня бібліотек 26 вересня у Тернополі розпочнеться бібліофест. За словами організаторів, для нашого обласного центру фестиваль особливий, оскільки він єдиний наразі на теренах України, який має форму саме пропаганди бібліотечних фондів і роботи бібліотек міста. Тому він називається бібліофест. Він буде відбуватися 3 дні. Відкривається 26 вересня о 13 годині на Майдані театральному великим парадом костюмів літературних героїв. У бібліофесті візьмуть участь усі 12 бібліотек Тернополя. Планується, що на відкриття фестивалю завітає відомий каскар Сашко Лірник. У рамках заходу найактивніші читачі та найпопулярніші письменники отримують нагороди. Окрім того, я хочу своїми книжками в дарунок з особистим підписом відзначити тих діток, які найбільше читають. Основна ідея фестивалю – це залучення до читання. Через книгу, через спілкування, через дійство. Це основний формат фестивалю. 12 бібліотек. В кожній бібліотеці є що показати. І в першу чергу свого читача. Бібліофест має на меті ще й підняти рівень та престиж бібліотечної професії, яка сьогодні є дещо призабутою. Робота ця непомітна, як музейних працівників, як архівних працівників, як дуже багато таких професій, які ми, на превеликий жаль, не вважаємо якимись героїчними і не пов'язуємо з героїкою. Але це професія, яка дає той прошарок інтелігенції, яким завжди славився місто Тернопіль. Основна ідея цьогорічного фестивалю – популяризація української книги, зокрема, знайомство читачів із письменниками нашого міста.